Захід обіцяє бути з Україною до перемоги, але скільки може тривати очікування російської капітуляції? Не надто оптимістичний прогноз має президент Польщі. Але говорить і про шлях, як цього уникнути. Про неймовірні втрати вагнерівців, які озвучили США, про оборону північного напрямку і загрозу білоруського нападу, а ще про новий фільм голівудського актора Шона Пена, який на весь світ під час Берлінського кінофестивалю нагадав, чого ж саме зараз очікує Україна. Дивіться хроніку подій 360-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Якщо світ не допоможе Україні зупинити ворога, війна обов'язково триватиме. Але вже в іншій країні. Про це заявив польський президент Анджей Дуда. Каже, у війні, яку Європа не бачила від часів Другої світової, можна виграти лише за підтримки НАТО, своєчасного постачання необхідної техніки та якістю на полі бою. Адже в чисельності ворог переважатиме. Чи є шанс приборкати російську агресію? Дуда переконаний, що так. Але чи вважає президент Польщі, що війна може завершитися за рік? Реально обов'язково, що ні. З огляду на реальний стан справ, боюся, що ні. Дивлячись на цю війну, здається, що Володимир Путін шукає шанс виснажити Захід, щоб західний бізнес, західні суспільства та НАТО втомилися від цієї війни, щоб люди хотіли повернутися до повсякденних справ, заробляти гроші, використовувати російські ресурси. Путін сподівається, що Захід перестане допомагати Україні і відмовиться від неї. Це те, на що він розраховує. Якщо ми дозволимо цьому статися, незабаром у нас буде нова війна. Я переконаний, що Росія знову нападе на іншу державу. Я в цьому не сумніваюся. Війну треба зупинити ще на нашій території. І ЗСУ працюють над цим щодня ефективніше. Бійці, які тримають Бахмут під синьо-жовтим стягом, кажуть, що в очікуванні нової техніки та нової артилерії. А на запитання, що думають про окупантів, яких нищать щодня, українські снайпери мають коротку відповідь. По всій Україні, де я був на війні по всій Україні, це найважче місце. Для мене емоцій на цій війні немає. Я до цього ставлюся як до своєї роботи. Для мене здійснити постріл – це, як образно сказати, відправити посилку. Ніяких емоцій взагалі. Минулої доби парадним кроком до пекла рушили понад 1000 окупантів. Також знищено ще 5 танків, 13 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 2 системи протиповітряної оборони, 2 одиниці спецтехніки та 9 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 3 безпілотники. Ворог не жаліє свого гарматного м'яса, а надто, якщо це найманці з Вагнера, добровільно примусово набрані у тюрмах. У США озвучили свої оцінки втрат загарбників. Кажуть, лише вагнерівці вже втратили вбитими та пораненими понад 30 тисяч окупантів. 9 тисяч знищені у боях. Із них близько половини були ліквідовані впродовж останніх 2 місяців. Based on previous intelligence, we estimated that about 90% of those killed in the December fighting alone. Ґрунтуючись на попередніх розвідданих, ми підрахували, що близько 90% загиблих від початку грудневих боїв були засудженими. Людьми, яких просто висмикнули із в'язниць і кинули на поле бою. Без підготовки, без оснащення, без організованого командування. Просто кинули їх у бій. Ми вважаємо, що у боях під Бахмутом Вагнер продовжує покладатися на засуджених найманців. І жодних ознак зменшення цього не спостерігаємо. Чого також не спостерігається, то це ударних угруповань ворога на кордоні з Білоруссю. Але сили оборони тримають напрямок і постійно тренуються відбивати можливі атаки. Про ситуацію у північній операційній зоні розповів командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Ми оцінюємо рівень військової загрози з урахуванням тих сил, які зараз перебувають на території Білорусі. Цих сил недостатньо для сухопутного наступу на даний час, але те, що може статися в майбутньому, це все залежить від намірів противника. Нам вдалося значно укріпити північний кордон. Облаштовані інженерні загородження і в 10 разів більша кількість замінованої території. Тож агресору варто забути про можливість легкої прогулянки.
атаки. Та й українські оборонці постійно відпрацьовують злагодження. І штабні підрозділи, і командири. Війська на місці не можуть стояти. Вони постійно мають займатися підвищенням навченості, бойовою готовністю і готуватися до можливих дій в подальшому. Слава Україні! Перемагати ворога потрібно на усіх фронтах, і утримуючи навалу окупантів на позиціях, і на дипломатично-культурному рівні. І в цьому Україні вкотре допомагають ні, не західні партнери, а старі друзі за океану. Голівудський актор та режисер Шон Пен представив на Берлінському кінофестивалі свій фільм «Суперпауа. Суперсила». Про Україну та її боротьбу. Пен був одним із перших, хто на власні очі побачив початок великого вторгнення 24.02 і зміг того ж дня поспілкуватися із Зеленським. І тепер на червоній доріжці у Берліні і на прес-конференції каже, що саме Україна може об'єднати світ. Пен порівнює усіх українців із легендами рок-н-ролу, згадує притчу про Давида та Голіафа, жартує про борщ, але не забуває нагадати усьому світові про ті слова, які так хочеться почути після чергового Рамштайну. How did it happen that it was Liverpool, England, the Beatles came from, and it was... Так сталося, що Beatles прийшли з англійського Ліверпуля і проклали шлях до серця усього світу. А тепер це українські обійми та українська мужність. Я вважаю, що зараз Україна – це світові Beatles, і ми просто маємо, розумієте, просто маємо продовжувати крутити цю платівку, аж доки вони не отримають свій день перемоги і не підуть їсти борщ. Ми всі хочемо бути на правильному боці історії. Тож, високоточна зброя великої дальності. Олексій Пасак, 5 канал.